Триває 196-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької та Луганської областей. Сьогодні окупанти знову почали обстріл міста Енергодар. Проміжки між провокаціями стають дедалі коротшими. Вже вдруге за добу зникло електропостачання по всьому місту. Українська влада закликає жителів населених пунктів, розташованих поблизу Запорізької атомної електростанції, евакуюватися самотужки, бо Росія на гуманітарні коридори не погоджується. Тим часом сьогодні міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ про відтермінування на рік до 1 жовтня 2023 року взяття жінок на військовий облік.